поганих могилах присвячується цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість. І найдорожче – життя присвячується. Україна, щоб ворог підступний її не здолав. І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла. В ці дні хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Приймаймо цей заклик як Божий наказ. Мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним рядає Україна. Нехай же вам героїв віддає святий Петро ключі від того раю, де убієний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирає. Герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава! Yeah.
упущеними лишаться всі ті, хто так любив. Хто не дізнався правди, оступившись на півкроці. Хто згас за нас, не дотягнувши до весни. Тримає курс у небесах славетна сотня. Землі своєї у покої вісени. За тих, хто на передовій, моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими, до матерів колись прийдуть. Матері не для того синів верстили, щоб вони від руки свого брата лягли. Любі наші, дай Боже, терпіння вам, здоров'я і сили, дочекати і часу їх побачить, живими змогли. Боже, ти сили дай мамі, Боже, здоров'я дай мамі, під кулями син прочитає молитву свою. І сльози, бо ти, хлопче, вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, а линуть буде слава Україні над ланами. Вставай, народи, вставай, під стяги слинної долі, та тільки завжди пам'ятай, що птах не живе у неволі. Омий свою душу слізьми і наповни благими ділами до півдні зерна весни. Росій над своїми ланами, доня тих, котрі вмирали за війну.
серцем стали, вони проляли кров, не буду у стольнім граді за свободу. Віднині тихим співом заспокой ти, землі рідная, свою дитину, та щинним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям, останній раз, як мати, пригорни чоло високе, побранку волосся, небесні сотні, шана молитви, за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і я тільки покличу, прибіжу скоренько. Тому я радів і написав ці слова, як міг. Мама, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз світі. Мама, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Так твісти нові віки, бо ти єдина в світі, ти кров мої діди. Україно моя, ні, ти не вмерла, ти будеш жити, правда воскресла. Хай чорні пута вітер розвіє, спаси нас, Боже, світа Марія. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе наскують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої рідні, сини до круги, з шаблями в руках насторожі. Директору не сьогоднішньому, і віримо в те, що вона докладе всіх зусиль, аби ще краще звучали ваші звіти, і щоб обов'язкове звання, яке два колективи мають тут, народного колективу, були. Шуми, пшениця, який красивий світ, всім сонця і хліба досить. Спокою для дітей вас, люди, мати.